народження відомого композитора Миколи Леонтовича. Понад 30 учнів Житомирського ліцею номер 3 заспівали «Щедрик». Ліцеїстка Марія каже, ця композиція понад 100 років є символом українського Різдва у світі. Життя автора можна назвати служінням пісні. Він написав понад 100 обробок українських народних пісень, що стали візитною карткою музичної України в усьому світі. Американців Щедрик Миколи Леонтовича відомий як «Колядка дзвоників». Ще більшої популярності вона набула після того, як американські космонавти полетіли на місяць і взяли з собою цю композицію. Також ця мелодія звучить у таких фільмах, як «Один дома» та «Гаррі Поттер». Пісня «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича 100 років мандрує світом, звучить різними мовами, але душа в неї все рівно залишається українською. Я вперше її почула, коли мені було 4 роки. Мені дуже сподобалося, коли уся моя родина співала «Щедрик на Різдво». За словами вчительки початкових класів Юлії Давиденко, під час підготовки флешмобу багато говорило з учнями про внесок Леонтовича у світову культуру. Під час підготовки до сьогоднішнього дійства я дуже часто чула, як дітки розповідали про те, що минулого року вони чули виконання Щедрика різними мовами саме в тих країнах, в яких вони перебували – Польщі, Великобританії, Німеччини, Іспанії. І ще раз переконалася в тому, що «Щедрик» – це важлива пісня не лише для українського народу, що ці чарівні ноти вони об'єднують на Різдво весь світ. Учениця 4 класу Валерія згадує, як у 2022 році, перебуваючи за кордоном, через «Щедрівку» відчувала підтримку іноземців. Я коли ще була в Німеччині, я чула, як його співають. Це було як стало трендом. Як допомагали Україні, співали його по каналам всім. Діти говорять, що «Щедрик» наповнює вірою у диво. Мене ця пісня надихає на творчість. Вона мене більш веселить. Мені здається, те, що коли, якщо ми всі зберемось разом і заспіваємо цю пісню, то обов'язково настане перемога в Україні. Мир. Дуже хочеться вірити у диво. Катерина Тарасюк, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.